Хтось колекціонує листівки, хтось монети. А от пан Володимир збирає лижі, сноуборди та інше спорядження, пов'язане з мандрівками у гори. Все життя займаюся лижами. Починаючи від, ну це вже повчасу приходить десь 50, може більше років. Починав із лиж, який сам робив. З огорожі, ну старожили знають, що робили забори із букових таких штахет. Ми відрівали штахету і гріли, підгинали, каталися. І це так мене зацікавило, що я чомусь зв'язав все життя із лижами. Свою колекцію пан Володимир збирав багато років. Частину речей йому подарували друзі. Чимало експонатів привезені з інших країн. Та чоловік не просто збирає, а й може розказати кожному, з чого почався цей вид спорту та показати, якими були перші лижі. Еволюція, вона йде, і казалось би, лижі не можна їх вдосконалювати. Але час іде, люди вдосконалюють лижі. Ми бачимо ці перші лижі, які були і кріплення, бачите, з вірьовочками, дерев'яні, саморобні. І другий, наприклад, еволюція сноуборда. Пан Володимир каже, сучасним екстремалам пощастило набагато більше, ніж тим, що жили, приміром, 100 років тому. Перші гірськолижні черевики – це Ботас, фірма Ботас, шкіряні. Вони намокали, важко в них було кататися. 2 метри шнурків на ній було, поки зав'яжеш, що на руках мозолі. Потім з'явились перші з пружинами. Деякі лижі у колекції пана Володимира можна назвати дійсно раритетними. Є у нас унікальні лижі, які були на Північному полюсі. Ви знаєте, що експедиція Шпаро у 81-му році, по-моєму, відбулася експедиція комсомольської правди на Північний полюс. Цікава така експедиція, керівник Шпаро. І одна лижа, це мені хлопці подарили як сувенір. Окрім лиж, за допомогою яких підкорили Північний полюс, є у колекції такі, що за спецзамовленням у 30-ті роки виготовляли в Мукачеві спеціально для австрійського війська. З 39-го року. Це випуск тут є, бачите, кріплення, там є клеймо. Це були серійно випущені для австрійських військ, які були розташовані в українських Карпатах. Це у Великоберезнянському районі, Міжирському і Рахівському районі. Бачите, це лижа, кстати, офіцерська, бо для солдатів вона була, це, бачите, вже є ребро жорсткості, а для солдатів вона була просто рівна, гладенька. Зараз пан Володимир мріє побудувати музей лиш, тож буде радий допомозі кожного, хто захоче приєднатися до цієї справи. Проблема не стільки з експонатами, людям багатьом цікаво, вони готові унікальні речі запропонувати в музей. Ну, там буде від кого ці лижі, хто, а також фінансові питання, бо сьогодні будівництво – це така недешева справа. Усі, хто буде відвідувати музей лиш, тут зможуть і навчитись на них кататись, а ще послухати цікаві історії не лише про лижі, а й про самих лижників. Є 5 видів лижників. Це є чайники, кип'ятильники, летящі ломики, плуги і селфісти. Що воно таке? Ну, чайник – це коли робить селфі, от бачите, від чайника. А другий – це кип'ятильник. Він декілька разів вже катнувся, закипів, розстібнувся. В нього зараз можна буде поспостерігати. Третій – летящі ломіки. Він, певний, привик до спорядження, вже вміє кататися, але летить неконтрольована швидкість у нього. Летить, як летящий ломік. Четвертий вид – це є селфісти. Вони взяли лижі, сфотографувалися і повернули. Накидали в Інстаграмі, накидали на Фейсбуці, всюди, де тільки можна. І п'ятий вид – це плуги. Людина навчилася катати плугом, і так і плужи. Ну а лижі майбутнього, припускає пан Володимир, можливо, вже будуть з мікрочіпами, GPS та іншими дивами техніки. Але переконаний, знати, з чого все починалось, цікаво завжди.